Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо нашу розмову. Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація звучить на правах реклами. Звісно, що одне з найбільш важливих питань сьогодні – це збереження підтримки України. Підтримки з боку ліберального світу, з боку наших партнерів, з боку цивілізації. Ми, звісно, з вами з тривогою дивимося за дискусіями в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ну, по суті, я не помилився, так, в парламенті. За спробою блокувати, також дивимось уважно, за спробою блокувати західні кордони України. Тут у нас взагалі, якби, нові відчуття. Не дуже приємні, відверто кажучи. Ми з вами про це детально і докладно вчора говорили. І міркуємо, чи не взаємопов'язані між собою такі події. Чи не буде відбуватися, так би мовити, в лапках примушення України до перемовин з Росією. Перемовин, знову ж таки, в лапках, тому що домовленості з Росією – це обман. Це гра, так би мовити, в російську рулетку. З нами на зв'язку Тетяна Ворожка, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Тетяно, вітаю. Вітаю, Дмитро. Ми почнімо з якби підсумків візиту Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки. Я поясню, чому. Тому що у нас це викликало такий дуже серйозний резонанс. Навіть в наших ефірах багато політологів, міжнародників, експертів дивувалися, так, чому Єрмак очолює українську делегацію і де в цей час перебуває міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. А як це все оцінили і розцінили в Сполучених Штатах Америки? Я би не сказала, що цей візит дуже широко висвітлювали, але, в принципі, з того, що мені вдалося дізнатися щодо його наслідків, то я б хотіла ними поділитися. Ну, по-перше, все ж таки, делегацію очолювала Юлія Свириденко, міністерка економіки, Андрій Єрмак, він входив до цієї делегації. І відбулося, зокрема, багато зустрічей в Конгресі, і мені вдалося зустрітися з Майком Джонсоном, це спікер Палати представників, зараз ключова фігура в цих дебатах навколо фінансування України. Але все ж таки їм вдалося зустрітися з досить багатьма сенаторами, конгресменами, включно з Мічем Маконнеллом. Це лідер республіканців в Сенаті, досить такий ключовий, такий, можна сказати, навіть лобіст України. Він підтримує українські інтереси і він є досить такою вагомою фігурою в американській політиці. І наскільки я знаю з моїх джерел, зараз дуже багато питань, тобто зараз більш-менш є погодження, погоджуються щодо необхідності надавати подалі військову допомогу, щодо стосується фінансової, бюджетної допомоги, то особливо в республіканців викликає досить багато питань на цю тему. Тобто і от Юлія Свириденко, те, що вона входила до цієї делегації, вона змогла відповісти на це питання під час заключної прес-конференції, вона якраз про це говорила, що от було багато питань, вони змогли всі ці питання висвітлити і відповісти, якісь ці занепокоєння, якось їх зняти. Ну, щодо результатів, ми побачимо, власне, в цьому напрямку ми побачимо незабаром. Я потім повернуся до теми, напевно, в цій розмові, щодо прийняття законопроекту щодо допомоги Україні. А якщо перейти до інших, скажімо так, зустрічей, висновків цього і результатів цього візиту. А також ми знаємо, що 6-7 грудня в Сполучених Штатах буде відбуватися конференція щодо військової індустріальної бази, і вона буде відбуватися на досить такому високому рівні. Будуть представники Білого Дому, Ради з нацбезпеки, Держдепу, найбільші такі компанії, які займаються власне військовим виробництвом, і досить такий потужний десант очікується з українського боку на рівні Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ і таке інше. І ця конференція, вона, в принципі, є досить важливим, тому що зараз, скажімо, така важлива тема обговорюється, піднімається щодо виробництва військової техніки, зброї, в першу чергу артилерійських снарядів, а власне спільне виробництво, яке могло відбуватися, наприклад, на території України або на території інших країн Східної Європи, що могло б, скажімо так, дати можливість створити нові площі для виробництва, робити це дешевше, ближче до України і, можливо, заключати і такі довготермінові контракти, в яких зацікавлені військові компанії. Тобто це така, наскільки я знаю, що якісь такі останні рішення, деталі щодо проведення цієї конференції, вони були прийняті саме під час цього візиту. І також делегація зустрілася, Андрій Мак зустрівся з радниками з нацбезпеки 4 країн, тобто 4 разом. Тобто був Джек Салліван, але крім Джека Саллівана на цій зустрічі також були радники з нацбезпеки Франції і Німеччини. І обговорювалися, власне, питання формули миру, узгоджувалися позиції, а також щодо заключення
договорів про безпекові, не гарантії, а сказати, домовленості, безпекові, безпекові договори, те, що зараз Україна заключає, намагається заключити безпосередньо з країнами за наслідками саміту вільності, і так, щоб ці договори, щоб вони працювали, знаєте, якось так разом. Тобто це теж була така важлива можливість мати ці зустрічі наочно, не по телефону, зібрати всіх разом, ключові країни, ключові партнери, і обговорити всі ці деталі, обговорити все це під час безпосередньо цієї зустрічі. Ну, і, звичайно, була зустріч з Ентоні Блінкеном. Я знаю, що ця зустріч була такою досить тривалою. Зараз ми так по черзі будемо з усім цим розбиратися. Все ж таки, чи була якась реакція у американців на відсутність міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, чи, в принципі, в такому форматі його участі не передбачалось? Знаєте, я не бачила такої реакції. І, в принципі, наскільки я знаю, що в Конгресі і, скажімо, ну, воно, можливо, він розглядався, оскільки він зустрічався з іншими радниками з Нацбезпеки, можливо, його роль розглядалася в форматі радника з Нацбезпеки. Я це таке можу зробити припущення, але ну, воно розглядалося, що ну, високопосадовець з України приїхав, коли зараз приймається питання щодо подальшої допомоги Україні, а він займається там так широким спектром питань, тобто чому ні? Тобто я не бачила безпосередньо от критики, чому приїхав Єрмак, а не Кулеба. Ну, Кулеба, напевно, можливо, він в грудні теж приїде. Можливо, там будемо спостерігати за цим. Виробництво на території України, так, боєприпасів в тому числі. Ми знаємо, ми отримали позитивні сигнали від німецької компанії Rheinmetall і від турецької, яка виробляє безпілотники, яка виробляє, зокрема, Байрактари. І в цьому процесі ну, американці не є першопрохідцями, так, але чи йшлося про якісь терміни і про якусь конкретику? Ні, та було, наскільки я знаю, власне був фокус на тому, щоб провести оцю конференцію 6-7 грудня. Ми цю конференцію будемо висвітлювати, досить так активно слідкуйте за нашими матеріалами, репортажами. А «Голос Америки» очікується, що будуть якісь рішення, домовленості, озвучені, прийняті, чи хоча б просуватися от, власне там, власне тоді. І це вже незабаром. Формула миру. Що саме обговорювалося в формулі миру? Ну, я не була присутня під час цих зустрічей. Я маю інформацію від людей, які були присутні, але от в таких деталей я не маю. Але ми вже бачимо, що з точки зору, скажімо, адміністрації США, формула миру є безпосередньо той підхід до досягнення миру в Україні, який вважається зараз провідним. Тобто це обговорювалося за закритими дверима? Так. Бо я багато інформації, те, що я кажу, це з джерел, які були присутні на зустрічах, за закритими дверима. Але вони озвучувалися частково і під час прес-конференції, під час заяв. Україна веде перемовини щодо гарантій безпеки, зокрема, з країнами Європейського Союзу. Те, що стосується Сполучених Штатів Америки. А про які гарантії може йтися, якщо вам відомо, звісно, так? Може йтися про безпекові договори, щось на кшталт угоди між Сполученими Штатами Америки та Ізраїлем? Я думаю, що про це ще так само, ще дуже рано про це говорити. Я не можу поставити це питання, тому що ну, переговори ще тривають і позиції зараз сторони не озвучують. А американські аналітики, американські медіа якимось чином проливають світло на це питання? Я цього не побачила. Тобто Україна вже настільки, скажімо так, Україна хоча й висвітлюється, ми можемо бачити ну, матеріали, які присвячуються Україні, але ну, ми бачимо, що через те, що сталося в Ізраїлі, вона посунулася трошки, скажімо так, на другий, на третій план. І так, щоб треба зовсім розглядати конкретний договір. Ну, на жаль, я цього не бачила. Тобто через війну на Близькому Сході все ж таки відбувається падіння інтересу до України? Ну, це очевидно. Тобто висвітлення стало набагато менше в рази, але все ж таки це висвітлення триває. А з того, що я бачу, який найбільший інтерес викликає в американських ЗМІ, це, звичайно, те, що відбувається на фронті. І зараз стали також з'являтися такі, знаєте, людські історії, коли розповідають про конкретно людей, які постраждали від війни. А тобто якось все ж таки це тримається увага на Україні, але, звичайно, набагато стало менше. А скажіть, можливо, вам щось відомо, чи обговорюють в американському політикумі
існуючі на сьогодні проблеми, ну, зокрема, спроби блокування українського кордону. Чому я про це питаю? Тому що ми всі розуміємо, що це має стратегічне значення з точки зору постачання України. І я чудово розумію, що в усіх країнах працюють свої власні суверенні уряди. Працюють або не працюють. Ми вчора просто про це детально говорили, що в даному разі польський уряд, ну, якби так відсторонено спостерігає, судячи з усього, за тим, що відбувається, але це впливає на режим допомоги в Україні. І зрозуміло, що американські партнери, так по-американськи, також можуть якимось чином озвучувати свою позицію. Чи відбувається щось подібне? Питання України обговорюється у зв'язку з питанням кордону, але питанням кордону не польсько-українського, а, як не дивно, американо-мексиканського кордону. Власне, ці зв'язки ми зараз бачимо більше розгляду, власне, питання і питання щодо допомоги Україні. Я би могла, можливо, висвітлити трохи більше, що зараз відбувається в Конгресі і коли ми можемо чекати прийняття, все ж таки, ну, скажімо так, а що найбільш важливе в питанні України в американо-українських відносинах саме зараз, це, власне, прийняття нового пакету допомоги, тому що той пакет допомоги, який був прийнятий в грудні минулого року на 45, трошки більше 45 мільярдів доларів, він вже, ну, практично вичерпався. Тобто гроші практично в ньому не лишилося. Військова допомога, ми бачимо, що ця військова зараз, останній пакет був під дією за президентськими, в рамках президентських повноважень, він був на 100 мільйонів доларів. А ми бачили, що попередні пакети були, бували такі, що й на мільярд доларів. Тобто зараз трошечки, так знаєте, стають у цим такі, знаєте, як краплі. Тобто дають все менше кожного разу. І адміністрація говорить, що нам абсолютно необхідно, щоб Конгрес зробив свою справу. Так, мене виключив, вимкнулося світло чомусь. Щоб Конгрес зробив свою справу і прийняв законопроект. І от, власне, чому я перейшла з кордону. А тому що коли Білий Дім подавав запит на допомогу Україні, ми знаємо, що це на понад 61 мільярд доларів, а він подавався зв'язки з Ізраїлем, з посиленням безпеки в Тихоокеанському регіоні, а також з посиленням безпеки на кордоні, з посиленням безпеки з зміцненням кордону між Мексикою і Сполученими Штатами. А зараз ми бачимо, зараз, власне, конгресмени і сенатори в понеділок повертаються з відпусток. І саме зараз, от такий самий момент, про це говорити, на цьому наголошувати, тому що саме от на початку наступного тижня будуть розглядати і питання допомоги щодо допомоги Україні. Адміністрація наполягає на тому, що треба розглядати всі чотири пріоритети разом, і вони підкреслюють, що в них немає плану. Ну, те, що немає плану бі, а те, що там все дуже чітко пораховано, і сума має залишатися саме такою, саме в такому форматі. А серед республіканців, деякі республіканці подають окремі пропозиції щодо прив'язки української допомоги до посилення кордону між США і Мексикою. Чому це відбувається? По-перше, ні демократи, ні республіканці, ніхто не заперечує того, що реально кордон між США і Мексикою є достатньо проблемним політичним моментом, проблемним моментом для адміністрації Байдена, а навіть збільшується кількість за опитуваннями демократів, які вважають, що це є однією з найбільших проблем, перед якими опинилися американці. Чесно скажу, що про це говорять набагато більше, ніж те, що відбувається на кордоні між Україною і Польщею. Все ж таки американські ЗМІ цікавлять питання внутрішніх і те, що відбувається в цій країні. А якщо можна назвати тільки там одну цифру, то в 2021 році було затримано 2,2 мільйони нелегальних емігрантів на кордоні, які намагалися перейти з Мексики, затримали на кордоні, що на 450% більше, ніж рік перед тим. Тобто всі погоджуються. Питання таке, якщо адміністрація Байдена так само має цей запит на посилення кордону, питання залишається таким, чи буде цей запит, чи буде те, що пропонують республіканці в рамках того, що запропонували адміністрація Байдена, чи вони захочуть прив'язати до цього цілу міграційну реформу. Адміністрація Байдена, вони залишаються в рамках своєї політики, вони просять, можливо, там, ну, неможливо, воно прописано в самому запиті, збільшити кількість прикордонників, збільшити кількість імміграційних суддів, які розглядають питання щодо перетину кордону, збільшити кількість, побудувати нові приміщення, де можуть утримуватися, наприклад, люди, які чекають розгляду своїх справ. Якщо республіканці будуть пропонувати включити туди, власне, політичне рішення, а не лише більше ресурсів,
а щоб посилити цей кордон, тоді ця дискусія може розвиватися досить довго. І як, наприклад, нам сказав Кріс Мьорфі, сенатор-демократ, що практично питання України беруть заручники через питання, які тут вже 30 років не можуть вирішити. З іншого боку, не тільки республіканці, вони говорять про те, що коли ми йдемо до наших виборців і говоримо їм, що треба допомогти Україні, а нас питають, а чому ми маємо турбуватися про українські кордони, коли в нас така проблема на кордоні з Мексикою. Тобто вони ці питання ув'язують. Тобто це саме основне питання, яке зараз буде розглядатися, в якому форматі буде вирішено посилювати американо-мексиканський кордон, і що буде мати вплив, просто безпосередній вплив на підтримку України. Якщо це питання буде вирішено швидко, то і законопроект, якщо він буде винесений на розгляд, і видається так, що, в принципі, залишається більшість в обох палатах Конгресу сенаторів-республіканців, які підтримують Україну, тобто якщо це буде винесено на розгляд, то велика ймовірність, що це проголосують, але питання, в якому форматі буде прописане не лише українська частина законопроекту, але і частини щодо кордону. Ну і, звичайно, якщо це буде... Тетяно, я тут, я в студії. Ви не забули про мене? Дуже добре. Я думаю, що тут існує певна маніпуляція, коли американські конгресмени говорять про те, що а чому ми маємо піклуватися про український кордон, то насправді мова не йде про піклування про український кордон. Мова йде про, власне кажучи, те, що вперше з часів Другої світової війни на континенті, який називається Європа, спалахнула війна і порушена, практично зруйновано всі системи безпеки, підписи, під якими ставили Сполучені Штати Америки. Наприклад, Хельсінські акти, наприклад, угоди про незмінність державних кордонів після Другої світової війни. Тому, коли нами так намагаються маніпулювати, я думаю, що ми маємо пояснювати суть того, що відбувається в Україні, в тому числі американським конгресменам. Я вам процитувала Марка Рубіо, який розповідає про своє спілкування з звичайними американськими виборцями. Але те, що треба пояснювати, це очевидно. І якщо час, коли саме треба пояснювати, якщо хтось хоче написати якусь колонку в американських ЗМІ чи якимось іншим чином долучитися до цих дебатів, то, власне, час саме зараз. Так, треба пояснювати, очевидно, про те, що йдеться про щось більше, аніж піклування про український кордон. Але ми з вами так довільно перемістилися з українського кордону на американо-мексиканський кордон. І тут, я думаю, що тут є інтерес також американських політиків все ж таки роздивитися, що відбувається, в тому числі на україно-польському кордоні, тому що, уявімо собі, позитивний варіант. Сполучені Штати затверджують допомогу Україні. І ця допомога пішла. І вона ускладнюється тим, що зараз відбувається з боку наших партнерів. Тому тут питання у взаємодії. Якщо ми говоримо про наше партнерство, то це питання взаємодії. Скажіть, будь ласка, стосовно тих грошей, на яких наполягають демократи. Йдеться про 61 мільярд доларів, про що заявляла адміністрація президента Джозефа Байдена? Так. Так, 61 мільярд доларів. А у мене трошки дивне зараз до вас буде питання, якщо у вас немає, якщо є така інформація, звичайно. На вашу думку, представники ВПК Сполучених Штатів Америки мають вплив на прийняття політичних рішень? Представники ВПК, так само, як і представники інших американських індустрій, мають своїх лобістів, які опікуються їхніми питаннями. І, наприклад, це і не лише лобісти, але також і конгресмени, в яких в Штатах, наприклад, вони мають ці компанії, вони так само зацікавлені тим, щоб ці компанії розвивалися. І насправді та прив'язка, що допомога Україні допоможе розвинути нашу економіку завдяки тому, що допоможе нашій економіці, в тому, що більшість компаній, які виробляють зброю, виробляють боєприпаси, зможуть там побудувати нові потужності і найняти більше людей. Це звучало, наприклад, як одного з лідерів республіканців Мітча Маконнелла. І так само вона пролунала і в заяві Джозефа Байдена, коли він виступав щодо необхідності допомоги Україні і Ізраїлю. Тобто ця думка, вона насправді вже, скажімо так, не потребує якогось його особливого просування. Тобто це розуміння, воно на найвищому рівні, воно в принципі є.
О, добре, добре, це чудово. Тобто американці розуміють, що таким чином розвивається американський військово-промисловий комплекс, тому що йдеться про те, що Сполучені Штати Америки, зокрема, поповнюють свої арсенали новітньою зброєю, яку виробляє американська промисловість, а зброю і складів вони передають Україні. Та? І таким чином, ну, значна сума з цих 61 мільярда доларів, вона, власне кажучи, йде на розвиток американської економіки і на розвиток американської оборонної здатності. Це дуже... Навіть в самому запиті, в самому президентському запиті, в поясненні до цього запиту йдеться про те, що одна з мета цього запиту на додаткове фінансування і посилення розвитку американської системи, американського війська, американської оборонного комплексу. Це дуже важливо, тому що це навіть пояснювати треба в Україні. Багато українців думають, що американці виймають 61 мільярд доларів і передають їх Україні. Насправді ситуація є технологічнішою і складнішою. І в цьому зацікавлені також і, власне кажучи, військові, я так вважаю, Сполучених Штатів Америки, тому що отримати новітні зразки зброї, ну, для будь-якого військового це дуже добре. Розкажіть нам, будь ласка, що відбувається навколо кандидата в президенти Дональда Трампа, так? Які існують рішення окремих судів щодо Дональда Трампа, які дозволяють йому балотуватися, я так розумію? Ну, скажімо, дуже проти нього висунуто аж 91 звинувачення. Тут є такі спеціальні журналісти, спеціальне видання, які спеціалізуються на тому, щоб слідкувати там за розвитком, що в кожній справі. І опитування пояснює, показують, наприклад, що більшість виборців, вони не дуже насправді розуміють саме ці справи. Значить, що, скажімо, з такого, можливо, найцікавішого, що сталося за останній час, це було розвиток по... Ну, по-перше, це було призначення дати розгляду по деяких справах. Три справи будуть розглядатися поки що з того, що ми знаємо. А вже буде, власне, сам процес щодо того, а судовий процес буде до виборів, будуть в березні, в травні і в серпні. А і це важливо, тому що зараз є звинувачення, але не прийнято саме рішення. І ну, от аналітики, експерти припускають, що можливо там ті люди, які підтримують Трампа зараз, тому що ці звинувачення висунуті, вони, можливо, його підтримка можливо зменшиться. А коли хоча б в одній з таких найбільших, найгучніших справ, він буде визнаний винним, чи коли вже почнеться цей процес, і коли він буде таким, знаєте, відкритим, більш потужним, тому що зараз те, що відбувається, наприклад, спілкуються, наприклад, ідуть переговори там гег оре. Тобто такі дуже технічні моменти, які, можливо, американців не сильно викликають в них інтерес. І ми бачимо поки що, що підтримка Дональда Трампа, вона насправді зростає через серед виборців республіканців, а по загальнонаціональному рівні зараз 60%. Тобто у нього було 50, було трошки, навіть певний час було трошки менше 50%. Тобто поки що це йде тільки на користь. Ну і з тих рішень, що можливо цікаво, іде на користь Трампу, мається на увазі. Поки що на користь Трампу, да. Але поки що його не визнали винним в жодній з тих справ. Тобто вони були висунуті звинувачення, і вони ще тривають. І ну, тобто в якихось справах там можливо визнати, якихось ні. Дякую. Тетяна Ворожка, старша редакторка Української служби «Голосу Америки», з нами була на зв'язку. Вдячний вам, Тетяно. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.